Всім привіт! Я вирішила так. Якщо пан Кулеба знаходить час відповідати на всі запитання, які в нього є під його епізодами, то і я зможу знайти час так точно. Враховуючи, що запитання в мене дуже цікаві. Шановний глядач написав питання таке. А чоловік має право передумати за день до весілля? Ну, по-перше, дякую вам, що ви продивились епізод. Це важливо. Друге, насправді цікаве питання, тому що відповідь, вона дуже очевидна. Звичайно, має. І насправді, мені здається, краще до весілля, ніж після. Але цікаво, в яких обставинах питаєте ви? До чи вже після, як в тому анекдоті, потно жалеть. Якщо вас зачепило, що я багато говорила до жінок і підкреслювала про їх право на вибір, це тільки тому, що за всю історію людства насправді жінка отримала свої цивільні права не так давно. І більшість історії існування людства, жінка вважалась активом, власністю чоловіка, яка не мала права ні вибору, ні права юридичного, ні фінансового, ні на що. Історія класна, цікава штука. Якщо вас це питання буде цікавити, я думаю, ви багато цікавого дізнаєтесь про те, як формувались в суспільстві ці дві ролі, чоловіча і жіноча, і чим вони насправді відрізняються, і чому саме так. І далі було ще запитання, а де ж тут мораль? А чому жінкам все можна, а чоловікам що не можна? А можна. Чоловікам все можна. І завжди було ніжно. І жінкам можна. Одночасно, рівнозначно. І тут, насправді, питання в моралі, воно йде від того, наскільки ви усвідомлюєте свій рівень вашої моралі, і наскільки ви його синхронізували з вашим партнером. Ну, щоб розуміти, поки ви не дійшли до шлюбу, що у вас розуміння, що таке мораль, і хто на що має право, не тільки з точки зору закону, а й з точки зору моралі. Ви синхронізувались. І для вас розуміння моралі, честі, вірності, лояльності, очікування один від одного ідентичні. І є повне порозуміння. Як показує практика, зазвичай там все порожньо, і у кожного є свої очікування. Ось тут. І, як правило, так, а ти що, не знав? Бо ти що, не розуміла? Як це можна? Всі розуміють, а ти не розумієш. Ось. І коли ви усвідомлюєте, що ви маєте право на все, ось ця фантастична свобода обирати, що хочу, іде з максимальною відповідальністю. Тому що будь-яка взаємодія – це ж партнерська угода. І шлюб в тому числі – це про партнерську угоду. Ви домовились про те, що ви хочете жити разом, будувати життя разом, юридично це зафіксувати. І це все має наслідки. Це все є і залученням ресурсів, це все несе, окрім вибору це зробити, наслідки. І коли ви розумієте, що ваш вибір змінився, ваші обставини змінились, ваше бажання змінилось, ви маєте усвідомлювати, що будуть наслідки. Без них, ніяк. Ніколи. І до них треба бути готовим і усвідомлювати, що як тільки змінюється угода, іноді наслідки суперважкі, іноді вони більш органічні, іноді наслідки сторонами узгоджені. І кожна сторона розуміє, що у випадку сценарію такого-то буде відбуватись те-то, те-то, те-то. І це про рівень дорослості, усвідомленості, тому що життя, воно яскраве, воно класне,
і в нього щоденно безліч опцій. І ви насправді маєте право щоденно обирати нові опції. Просто розумієте, як тільки ви виходите з попередніх якихось домовленостей, узгодженостей, будуть наслідки, з якими треба дуже гідно впоратись для того, щоб рухатись далі. Це не про те, що все кинуть і розвернуться і уйти. Це про те, що свідомо розуміти, яке твоє життя, з чого воно состоїть, з ким воно, і чи робить воно тебе щасливим. І якщо ні, змінюй. І ніхто ж не казав, що зміниться легко, і це просто піти, і все. Це про відповідальність.